Профорієнтація з дитинства. Медики, правоохоронці, журналісти, рятувальники та ще десятки різних фахівців учили малечу премудростям власних професій. Головна мета інтерактивного проєкту «Місто професій» – познайомити дітлахів із різноманітними спеціальностями, в яких вони можуть себе спробувати, отримати першу умовну заробітну платню і, можливо, визначитись із майбутнім. Ольга Дубарна дізнавалася, що користується особливим попитом. Цього разу місто професій приготувало 40 локацій, на яких діти і підлітки дізнавалися особливості різних спеціальностей. Саме тут можна було отримати майстер-класи від представників поліції, служби надзвичайних ситуацій, екологів та інших професіоналів. Місто професій – це дитячий профорієнтаційний захід, на якому дітки від 2 до 17 років можуть спробувати себе у різних професіях. Ідея заходу в тому, щоб продемонструвати дітям доросле життя, починаючи від моменту видачі паспортів, з якими вони потім йдуть на локації і опановують різноманітні професії. Родзинкою міста професії стала міні-лікарня, яку організувала обласна клініка імені Мечникова. Це перший медзаклад в історії проєкту. Як надати допомогу при переломах? Як фіксувати кінцівку, якщо є перелом? Як надати допомогу, якщо поруч немає дорослих? Якщо у вас є поріз або якась незначна травма, що таке зеленка, що таке йод і чи варто його боятися? Де знаходиться серце? Як послухати легені? Як порахувати пульс? Все це малята зможуть сьогодні навчитись. На місці дітлахи пройшли практику з освоєння таких професій, як лікар-хірург, травматолог, нейрохірург, терапевт. Були і майстер-класи з надання першої невідкладної допомоги. Найбільшу цікавість викликав справжній сучасний реанімобіль, що всі охочі могли роздивитися його прямо зсередини. Ми знайомимо дітей з оснащеністю машини скорої допомоги. Ми їм показуємо манекен, ми їм показуємо, з допомогою яких приспособлень ми можемо проводити реанімацію. Показуємо їм те, що вони бачили по телевізору, що дійсно це є. І з допомогою цього спасаються життя. Ну і плюс вони самі у нас граються в докторів і пробують оказувати допомогу. Вам подобається? Так! Не меншою популярністю користувалася локація надзвичайників. Тут діти не тільки побачили, як працюють рятувальники, а й самі вивчали пожежні машини, приміряли форму, подавали воду з пожежного ствола. Хотів бути настоящим пожежником і ще хочу всіх спасати. Всім все цікаво. Одні тут тушать, а другі там. Машину ломают практически уже, потому что как только начинает подача этой воды, уже потом идет сбой. Оказывается, сбой идет из-за того, что они там крутят, включают насосы, выключают. Загалом у місті професій партнери представили більше 70 різноманітних спеціальностей. Кожен маленький учасник отримав печатки в так звану трудову книжку, а під кінець заходу міг обміняти їх усі на солодощі. Таку собі першу зарплатню. Ну, власне, дітям, які постарші, їм цей проєкт буде цікавий вже, ну, звичайно, не погратися, там робити уколи, да, там, чи погратися в магазин, а вже, можливо, поспілкуватися з тими ж представниками навчальних закладів, вже в такій неформальній обстановці подивитися професії, на які вони навчають. Ну, і, можливо, обрати собі навіть професію. Ти новому навчився? Да. А чому? Ну, навчився, як готувати піцу вообще і бутерброд складувати. Був на пожарній, говорив поліцію. Так все, що вдома не покажеш, везде ж, ну, батьки ж много не дозволяють. Це не можна, туди не пускають. Ну, а тут все можна потрогати, подергати. Звісно, дуже приємно. Два місяці тому у Дніпрі відкрили представництво міста професій. І вже наступного року організатори планують провести більш масштабніший захід і привести його до інших міст області. Ольга Дабаріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.